Минулого тижня коростенські боксери повернулися з чемпіонату області з боксу серед молоді 1997-2000 років народження з достойними нагородами. Із 8 спортсменів, які представляли наше місто, 4 посіли перші місця у своїх вікових та вагових категоріях, 3 – другі і 1 – третє місце. Тобто, за підсумком, кожен боксер посів призове місце. Тренери клубу Павло Новицький та Володимир Хоцанівський були впевнені у гарній підготовці спортсменів, і вихованці їх не підвели. В видовищних боях проявили себе першорозрядник Дмитро Рашко 1997 року народження, який переміг в усіх боях у ваговій категорії 69 кг заявної переваги. Павло Хоцанівський 2000 рік народження, вагова категорія 52 кг, вражав присутніх, можна сказати, зухвалою манерою ведення бою. Результат – також перше місце в своїй категорії. Серед переможців також Ігор Грищенко і Гоксадзе Микола. Другі місця посіли, програвши фінальному поєдинкові, Дмитро Левківський, Віктор Василюк і Дмитро Мішура. Провів 2 бої, в одному з яких отримав перемогу Олексій Курдиш і в результаті став бронзовим призером у своїй категорії. Старший тренер клубу Павло Новицький зазначив, що такі результати – спільна заслуга тренерів, спортсменів і керівництва клубу, а також меценатів, без підтримки яких сьогодні не обійтися, і натякнув, що зовсім скоро клуб матиме нову тренувальну базу, а отже можна розраховувати на ще кращі результати.